Рада бути сьогодні тут і започаткувати такий важливий для наших країн напрямок співпраці. Важливий, бо свою культуру ми боронимо так само завзято, як і свої кордони та своїх людей. Наша культура і наша мова – це наші амбасадори, які нині боронять наші цінності в усьому світі. Ще до повномасштабної війни я започаткувала проєкт створення україномовних аудіогідів культурних пам'яток світу. Тепер він про посилений голос України в кожній країні, де з'являється. Тож ми не тільки не зупинилися в його реалізації, але й взялися активніше до справи. А сьогодні ми запустили вже 63 аудіогіди в 39 країнах. І Республіка Корея стане ювілейною 40-ю. І сьогодні ми підписуємо меморандум про старт робіт над українським аудіогідом тут, в Сеулі, в центрі Седжон. Я надзвичайно радію цьому важливому спільному кроку, який ми робимо, аби наші культури глибше знайомилися між собою.